Centrum za organizację Ludzkiego Myślą Władzielimą Zachodu w Dużej Działu. Ja także dużo rady, że i tu w Ukrainie jest tak bardzo lubicieli ikeba. Надзвичайна практика, яку здобули всі кияни в ході хотіли в ході голосніше. Сьогодні ми на урочистому відкритті японського тижня в Україні. Ви вперше в Канаді? Так, ми вперше прийшли, щоб подивитися на майстер-класи, послухати презентацію, послухати, що нам можуть сказати жителі відкритого мистецтва. Так, справді, з Японії приїхали найвидатніші люди, які навчають українців в Ікебані, майстер-класу, вмінню мистецтва мистецтва кіно. І це дуже цікаво для нашого майбутнього, для пізнання культур Японії. Дуже цікаво послухати про культуру Японії, так як я ніколи не цікавилася, і це для мене щось нове. Тому я прийшла вперше в Київську міську раду, і перше, що мені запало в душу, це архітектура, інтер'єр. Він надихаючий, такий багатий, розкішний. Чистий. Так. І тому я дуже чекаю, коли вже розпочнеться презентація. Я здивована прикрасами, декораціями. Що ви знаєте про Японію, скажіть? Взагалі цікавість японською культурою. Скажіть, мама, так, він традиційний японський.